Долучаємо до ефіру Валерія Романенка, експерта з авіації, провідного наукового співробітника Державного музею авіації. Пане Валерію, я вас вітаю в нашому ефірі. Да, доброго дня. Пане Валерію, Нідерланди не обмежують Україну у застосуванні F-16, але не є, як вважаєте, чи не є це для нас такою загрозою, що F-16 під час виконання бойових завдань можуть стати для російської авіації першочерговою ціллю? Так вони і так є першочерговою ціллю. Я не бачу тут жодних проблем. А росіяни ж казали, що вони пощолкають як горішки F-16, да? Ну от, і вже розробили, ми ще півроку було до отримання літаків, а росіяни вже кілька способів навели, як вони будуть їх знищувати. От, загалом всі літаки, вони приблизно однакові за озброєнням, бортовими комплексами оборони, бортовим обладнанням. Вони стандартизовані приблизно під американський блок 50-52. От, стандартизовані, власне, з американською з тими літаками, які на озброєнні повітряних сил Сполучених Штатів. І там плюс-мінус якась різниця, значить, там фактично нема. А те, що Нідерланди дають дозвіл на використання будь-яких видів озброєнь, це означає, що ми, наприклад, ракети зможемо використовувати з будь-які ракети, які ми отримуємо від союзників будь-якої країни, там Данії, Сполучених Штатів, зможемо використовувати на голландських, нідерландських F-16. Це просто розширює наші можливості. Знаєте, можна перейти червону лінію, а можна її трішечки розмазати. А наскільки складно російським винищувачам буде протистояти F-16? Це важко сказати, поки нема жодного досвіду. Я думаю, що зараз затримка з літаками і з участю F-16 у боях саме пов'язана з тим, що старанно опрацьовуються тактичні прийоми. Бо у росіян є перевага в дальності виявлення, і вони мають в обмеженій кількості, ну дві на борт, мають далекобійні ракети з дальністю до 300 кілометрів. Далекобійність ракет F-16 в найкращому випадку, якщо ми отримали найсучаснішу модель, 160 кілометрів. До того ж, ми ці літаки зможемо використовувати біля лінії фронту лише з малих висот. Це ще процентів на 40 знижує дальність цих ракет. Тому треба опрацювати. Але у росіян теж проблеми, бо F-16 має нижчу радіолокаційну помітність, і російські далекобійні ракети на малих висотах теж мають значно меншу дальність. Тому зараз треба опрацювати тактичні прийоми, які б нівелювали переваги росіян і підвищували можливості F-16. Лише після цього є сенс вступати в якісь повітряні бої, здійснювати атаки на Росії кабів, які, напевне, будуть прикриватися російськими винищувачами. Пане Валерію, Росія щодня атакує Україну дронами та ракетами великою кількістю. Чи є зміна тактики в цих атаках? Що ви спостерігаєте? Ну, зараз росіяни пробують відволікати, по-перше, перевантажити нашу протиповітряну оборону, власне, запускаючи, використовуючи масовані запуски. Ракети запускаються інколи групами, і далекобійні наші радари, ну, метрового діапазону, вони не можуть роз'яснити, це одна ракета чи група ракет летить, да? І лише при підході до об'єктів ці ракети розпускаються, там летіла одна, виявилося їх 6 чи 4 чи 6. По-друге, дуже складні траєкторії. І по цих траєкторіях ще й гасають шахеди, які відволікають увагу від цих крилатих ракет. І шахеди можуть там мало не двічі обійти територію України перед тим, як спрямуватися на якусь ціль, якщо їх до цього не зіб'ють. Це теж забиває загалом повітряну обстановку для підрозділів протиповітряної оборони, як для зенітників, так і, власне, для операторів бойового управління. От. Тому, ну, крім того, шахеди зараз почали підніматися поза зоною досяжності мобільних груп і починає падати ефективність, власне, мобільних груп. Бо раніше росіяни літали на шахедах так на висоті десь 100-200 метрів, а мобільні групи озброєні кулеметами. І в них така ефективна досяжність, ну, 500, ну, 600 метрів, да? Якщо росіяни піднімаються на 800 і вище,
то вже з кулемета їх не дістанеш. Ну, от сьогодні повз мій будинок прилітав шахет, чітко було чути. Я чув постріли з звичайних кулеметів, там, ну, Калашникова, автомата Калашникова, да? Нічого, шахет полетів далі. Потім крупнокаліберний кулемет, це мобільна група, шахет полетів далі. І лише коли я почув дві серії по, ну, там вони дуже легко розрізнити стрільбу гепардів, там подвійні два стволи і два так, бух-бух, бух-бух, бух-бух. Він стріляє, значить, там мало не зливаються ці постріли. Дві серії пострілів з гепарда, тоді шахет затух. От це загалом показує, що в нас, так би мовити, росіяни прореагували. Вони знехтували тим, що ми будемо бачити ці шахеди. Якщо вони піднімаються на 1800, там, 1000 метрів, ми будемо моніторити всі їх польоти, да? З землі, з наземних радарів моніторити. Бо якщо нижче вони летять там на 100-200 метрів, ми бачимо їх час від часу. А так будемо моніторити. Росіяни цим знехтували за рахунок того, що вони вважають, що нам важче буде їх знищувати. І таких тактичних прийомів багато. Наприклад, ракети оснащені спеціальними касетами, диспенсерами, значить, касетами відстрілу «Пасток». І це теж створює перешкоди для виявлення. Причому «Пастки» власне, антирадарні для того, щоб не так легко було радіолокаційним станціям виявити ракети під час різних поворотів. От перед поворотом вона відстрілює таку завісу з від шматків, невеличких шматків дроту. Да? І якийсь час, там, поки ця завіса спадає, радар не може бачити цю ракету. Тобто є багато... Пане Валерію, про це ми обов'язково поговоримо наступного разу. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.